27 листопада у неділю співпало дві дуже важливі дати, а саме завершення року Божого Милосердя, який було проголошене святійшим отцем Папою Франциском, а також п'ятиріччя відновлення Львівської митрополії Української греко-католицької церкви. У неділю у соборі Святого Юра була відслужена архієрейська божественна літургія за участю єпископів Львівської митрополії, а опісля відбулася мистецька програма, підготовлена заслуженою академічною капелою України «Трембіта» під батутом Ірини Куриляк. Духовне слово про Боже милосердя виголосив отець Павло Дроздяк, який є сотрудником храму Святого Юра. Також до усіх присутніх з нагоди цієї події звернувся високопреосвящений владика Ігор Возняк, який розказав про важливість святкування Божого милосердя, про його прикмети протягом цього року, а також поділився з присутніми про п'ятирічний ювілей відновленої Львівської митрополії. Я також би хотів особисто від організаторів подякувати фундації Юрія Турянського «Почни з себе», яка підтримала даний мистецький проект.